вітаємо. Лична, вільна, мов міцна родина. Держава наша, ненька Україна. Ти вабиш різнобарвним вишиванням. У нім надія, віра і кохання. І навіки у житті одна єдина. Ти вишивана наша Україна. Гучними оплесками зустрічайте переможці міського конкурсу дитячої творчості «Чарівна квітка 2015». Та пісні солов'я, Україна вишиванка, ніжна матінко моя, і грішних, і невинних пригортаєш до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові. Вишиваю я куплінно, ти запрошуєш гостей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі русяві і чорноброві. Будьте веселі, будьте багаті, кожній оселі. Кольори на полотні,